Із 1 вересня у Шляхтинецькій гімназії навчатимуться 86 учнів, розповідає директорка закладу Катерина Іванчук. За її словами, підготовку до навчального року розпочали в червні. Фактично до 1 липня ми в класи вже всі кабінети зробили. З допомогою батьків, звичайно, вчителі прикладались, молодший персонал. Потім ще коридори вже доробляли, що там треба було ще зробити, то ми вже поступово так був час і ми це все робили. Катерина Іванчук показує укриття гімназії. Розповідає, воно розраховане на 160 людей, тому з початку навчального року школа працюватиме офлайн. Начальниця відділу освіти Байковецької громади Віра Коршняк каже, у них є 9 навчальних закладів, у яких з вересня навчатимуться 736 учнів. Це на 39 учнів менше, ніж торік. Величезна увага зверталася на безпеку перебування учнів і педагогів під час тривог. Тому в нас укриття є укриття, які всі облаштовані. Вони були облаштовані ще в перший рік війни. Відповідно, вже з кожним роком вони тільки покращуються. Минулого року побудовані ще 2 укриття. Це для дошкільного відділення Байковецької гімназії і для Дубовецької філії. Щоб облаштувати укриття, громада витратила майже 11 мільйонів гривень, розповіла Віра Коршняк. А це 14-та школа Тернополя. Зараз буде здобувати освіту 1035 учнів. Нам вдалося відремонтувати класні кімнати за кошти місцевого бюджету. Також ми підтримуємо на належному рівні і наше укриття, адже завдяки якому ми маємо можливість навчатися очно в одну зміну. І всі наші учні у разі повітряної тривоги сигналу, вони мають можливість розміститися повністю в цьому укритті. Крім цього, ми зробили капітальний ремонт. У роздягальнях біля спортивної зали. На належному рівні підтримуємо наші коридори, наші всі освітні простори, де діти відпочивають. Оксана Добровольська розповідає, відповідно до рекомендацій Міністерства освіти харчуватимуться діти за новим меню. В нас організацію харчування саме забезпечують підприємці, то зараз меню вони затверджують у Держпродспоживслужбі. Багато рекомендацій саме щодо здорового харчування, щоб було максимально воно енергетично, мало високу цінність, калорійність, відповідно є всі стандарти. Директорка обласного департаменту освіти і науки Ольга Хома каже, цього року в області працюватиме 556 закладів освіти. Це на 29 менше, ніж торік. Частина з цих закладів ліквідовані, частина стала філіями до опорних навчальних закладів. Чому склалася така ситуація? Тому що, власне, в нас суттєво зменшилася кількість учнів у закладах загальносередньої освіти. Якщо аналізувати з кількістю учнів на початок війни і на новий навчальний рік 24-25, то ви маєте розуміти, що кількість учнів у 22-му році в нас була 109, більше 109 тисяч, то цьогоріч в нас до школи йде лише 103 тисячі учнів. З 1 вересня в нас 2 заклади освіти, які функціонуватимуть в дистанційній формі. Це в Миколинецькій територіальній громаді. Власне, територіальна громада обіцяє, що до 1 жовтня вони виконають всі вимоги щодо укриття. За словами Ольги Хоми, відповідно до змін державних будівельних норм, від 1 листопада 2023 року навчальні заклади не можуть використовувати укриття на першому поверсі. Вони мають бути або в цокольних приміщеннях, або у підвалах. Тарас Бурак, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.